вибор спеціалізованої дільниці Олександр розповідає, про багатьох кандидатів почув вперше. Із програмами кандидатів ознайомився в лікарні. Приносили газети в лікарню. І ознайомлення було з газет. Отак ознайомився з програмою їхньою, що вони обіцяють народу, що вони можуть. І зробив свій вибір. От прийшов з війни, інвалідом. Ціни змінились. Кожний тиждень на гривню. От, наприклад, хліб був по 12, став по 13, а тепер 14 гривень. Так швидко все змінюється, а пенсія не збільшується. 133 пацієнти, які зараз перебувають на лікуванні у Хмельницькій обласній психіатричній лікарні, не змогли проголосувати на президентських виборах, розповідає головний лікар закладу Володимир Демків. За його словами, у 19 відділеннях лікується 795 пацієнтів. Всі пацієнти, які знаходяться на лікуванні і визнані судом, які є дієздатними, мають право голосувати. Окрім того, мають право голосувати лише ті пацієнти, які мають паспорта, які бажають прийняти участь в голосуванні. Особи, які визнані судами недієздатними і по своєму стану знаходяться в такому психічному стані, що він не дозволяє проголосувати в цей момент. Як правило, реанімаційне відділення не голосує, тому що там хворі знаходяться в такому стані, і дитяче відділення. 12 членів комісії перебувають на спеціалізованій виборчій дільниці, двоє із них – працівники лікарні, розповідає голова дільничої виборчої комісії Валентина Пляшко. Каже, вони з видачею бюлетні не пов'язані. Ті, що не можуть за станом здоров'я не можуть передвігатися, то їм ходили по відділенню. 93 чоловіки в нас записані були на витяг із списку основного. 93 бюлетні отримали, 86 чоловік проголосувало, 7 чоловік не використали. Виборці отримують бюлетні не за місцем прописки, а за алфавітним порядком, каже Валентина Пляшко. В алфавітному порядку і під номерками. Вони всі приходять, кажуть, свій номерок, який в основному вони в списку, під яким номером, тут вони говорять свій номерок і зразу моментально знаходиться. На дільниці зареєстровано 9 спостерігачів. Ігор Романюк працює спостерігачем у психіатричній лікарні вдруге. Каже, правопорушень не зафіксував. Головне, щоб не було порушень, це щоб члени комісії, чи спостерігачі, чи робітники лікарні, щоб не заходили в кабінку. Любий другий виборець має право допомогти старшій людині, є люди, що хворі, ви самі бачите, і хворі, і не бачать. Виборча дільниця офіційно закриється о 8-й вечора. Після підрахунку голосів бюлетні відправлятимуть у Дунаївці до окружної виборчої комісії, додає Валентина Пляшко. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський, новини, Поділля Центр.